Книжки російською на переробку. У бібліотеках Запоріжжя триває збір надрукованих російською мовою книжок. На виручені від цієї акції кошти купуватимуть нові видання українською мовою для поповнення міського бібліотечного фонду. Приймаємо від наших мешканців міста застарілу літературу, літературу, яка фізично зношена, яка морально застаріла. Переглядаємо це все ретельно і сподіваємося, що на виручені кошти від переробки ми зможемо закупити нову сучасну літературу. Ми хорошо к этому относимся, тому що український язик должен процвітати, должен бути. Я вважаю, що це дуже добрий і правильний крок, бо наша молода держава, вона зараз має такий статус становлення і потрібно розвиватися, розвивати нашу рідну українську мову. Книжки, видані російською мовою, до міських бібліотек на переробку можуть приносити не тільки читачі, а й усі охочі. Акція безстрокова. Залежно від безпекової ситуації в місті, бібліотеки можуть працювати або у звичному режимі, або онлайн. 4 міські бібліотеки працюють цілодобово, оскільки виконують ще й функції укриття. Я думаю, навіть 2 книжки будуть корисні. Принести їх і здати на переробку. Найбільшу кількість нам приносили це кілограмів 20. Найменше це 4 книжки. Можна принести книжки до нашої бібліотеки. Це книжки радянських письменників, які вже не є сучасними, які вже є застарілими. Деякі книжки класиків на російській мові ми ще будемо зберігати деякий час.